Вже у першій половині наступного року компанія Ілона Маска SpaceX випробує космічний корабель для польотів на Марс. Про це Маск оголосив напередодні на щорічному ярмарку технологій у техаському місті Остіні. Спершу ракетна система під назвою Big Falcon Rocket буде готова лише до коротких польотів. Вантажну місію на Марс планують здійснити до 2022-го. У майбутньому ж нова система має виводити в космос міжпланетний космічний корабель із 40 приміщеннями для астронавтів. Планують, що ракета, як і нинішні, буде придатна для багаторазового використання.